Вітаю усіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль, студії Анастасія Чечко. Коротко про головне. Президентський указ про розпуск Ради набув чинності, а виборчий процес щодо дострокових парламентських перегонів розпочнеться завтра. Про це та інше дивіться далі у випуску. «15 років в'язниці одному і 13 іншому. Обвинуваченим у вбивстві тернопільської таксистки Євгенії Курдупель оголосили вирок. 500 осіб з 30 країн світу взяли участь в інвестиційному форумі, який розпочався в Збаражі. Близько 5 тисяч тернополян у вишиванках пройшли ходою у День героїв». Президентський указ про дострокове припинення повноважень Верховної Ради і призначення позачергових виборів 21 липня набув чинності. Текст офіційно опублікували в урядовому кур'єрі. Втім, депутати оскаржать документ у Конституційному суді, бо дострокове припинення роботи Ради незаконне, заявив спікер Андрій Парубій. Депутати від Народного фронту вже почали збирати підписи під поданням, повідомив Микола Княжицький. Водночас вчора парламент закону про вибори не змінив. В парламенті забракло голосів, щоб внести президентський проект до порядку денного позачергового засідання. В документі йшлося, зокрема, про скасування мажоритарки і зниження прохідного бар'єру. Тим часом виборчий процес щодо дострокових парламентських перегонів розпочнеться завтра. Про це повідомила голова Центрвиборчкому Тетяна Сліпачук. Водночас, за її словами, строки та порядок проведення державних закупівель значно перевищують термін, що лишився до парламентських виборів. І, на думку Сліпачук, парламентарі мають ухвалити зміни до закону про публічні закупівлі, які б окремо регламентували закупівлі саме під час виборчого процесу. Ми зробимо окрему інформацію на сайті Центральної виборчої комісії для того, щоб ви могли побачити, зрозуміти і прокоментувати, якщо це необхідно. Стосовно саме застосування тендерних процедур відповідно до закону про публічні закупівлі в рамках виборчого процесу. Чому це неможливо, чому воно і в яких питаннях не співпадає ні зі строками, ні з повноваженнями, ні з тим, яким чином виділяються і опрацьовуються грошові кошти. «15 років позбавлення волі для Петра Лукача і 13 для Олександра Дегтяра присудив Тернопільський міськрайонний суд за вбивство таксистки Євгенії Курдупель. Засуджені повинні відшкодувати 500 тисяч гривень моральної компенсації матері загиблої, повідомила її адвокатка Інна Радібова. Більше про це у сюжеті Любові Гадомської. Вироку суду очікує мати загиблої Євгенії Курдупель. Позаду неї – дідусь одного з обвинувачених Степан Шмігель. Поряд із суддями – прокурор Мар'яна Ковальчук та адвокат матері загиблої Інна Радібова. Адвокати обвинувачених Федір Нужда та Станіслав Борис на засідання не прийшли. Головуючий суддя Любомир Базан оголошує про початок засідання і зачитує вирок. Підсудні Петро Лукач та Олександр Дегтяр слухають його онлайн, перебуваючи у камері Чортківського слідчого ізолятора. Вирок зачитували упродовж 1 години 45 хвилин. Суд ухвалив Лукача Петра Васильовича визнати винуватим у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 186, частиною 2 статті 105 та підпунктами 4.6.2, частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Та призначити йому з даними кримінальним правопорушенням наступні покарання. 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного майна. Дегтяра Олександра Дмитровича визнати винуватим у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 185 та підпунктами 4.6, 12, частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Та призначити йому за даними кримінальними правопорушеннями наступні покарання. 13 років позбавлення волі. Адвокатка матері загиблої Інна Радібова вирок суду прокоментувала так. Ми задоволені вироком, який ми сьогодні почули. Суд задовольнив в повному обсязі цивільний позов, заявлений потерпілою, стягнув повністю матеріальну шкоду, підтверджену документально, і задовольнив в повному обсязі моральну шкоду – 500 тисяч гривень. Дідусь засудженого Олександра Дегтяра Степан Шмігель каже, не вірить, що його онук міг піти на злочин. До кінця не розібрався в його вині, оскільки я не вірив. Попав він так случайно, так випадково, сам по собі не такий відважний. По-друге, що малолітка був. А малолітній вік такий, що слухає старшого, і от він був з ним. Ніколи він такого не був, сам він був послушний, хороший хлопчина.
От, займався в школі, вчився в училищі. Це була така случайність, попав він в таку біду. Таким засудженим не місце на волі, як вони так знущаються. І не дай Бог, щоб якась друга дитина попала так, як моя дитина. Вироку для обвинувачених у вбивстві таксистки Євгенії Курдупель чекали більше 3 років. Саме стільки часу тривав розгляд кримінального провадження у суді. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Таксистку Євгенію Курдупель вбили 25 грудня 2015 року в Підволочиську. Підозрюваних у злочині 16-річного Олександра Дегтяра і 19-річного Петра Лукача затримали через 4 дні. В липні 2016-го справу передали до суду, її розглядали впродовж 2,5 років. За цей час відбулося 36 засідань, повідомила адвокат матері загиблої Євгенії Курдупель Інна Радібова. На минулих засіданнях, які відбулися 20 і 22 травня, суд заслухав останнє слово обвинувачених Петра Лукача та Олександра Дегтяра. Тернопільська міська рада змінювати тарифи на проїзд в тролейбусах не буде, повідомила начальник управління зв'язків з громадськістю Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Виконавчий комітет Тернопільської міськради сьогодні мав знизити вартість проїзду в тролейбусах з 6 до 4 гривень. Про це йдеться у вчорашній ухвалі Тернопільського окружного адміністративного суду. Начальник управління зв'язків з громадськістю Тернопільської міськради Мар'яна Зварич прокоментувала цю ухвалу так. На даний момент тарифи на проїзд в громадському транспорті залишаються незмінними. Тобто, по факту, навіть зараз ця судова справа, вона не впливає на розмір тарифу. Розміри тарифу залишаються діючими. Тобто, це встановлено при розрахунку і карткою тернополян, і банківською карткою. Тобто, в тролейбусах 5-6 гривень, в маршрутках 6-7 гривень. Відповідно, пільги за студентами, за учнями, за пільговими категоріями, вони всі зберігаються, відповідно, до тих, що були встановлені. Оскільки на даний момент коригувати і встановлювати тарифи для комунального підприємства «Тернопільелектротранс» має управління транспорту, комунікацій на зв'язку. І це питання взагалі не було пов'язане з судовою справою. Окрім того, на нашу думку, ті судові позови, вони фактично спрямовані на створення транспортного колапсу в місті Тернополі, оскільки на даний момент судовий позов стосується лише тарифів на проїзд в тролейбусах. А ще раз повторюся, що на даний момент коригувати і встановлювати розмір тарифів на проїзд в тролейбусах має управління транспорту, комунікацій на зв'язку. Рішення виконкому міської ради від 2 травня 2019 року про проїзд у тролейбусах за 6 гривень 15 травня оскаржив адвокат Ростислав Небельський. Він розповів про підстави ухвали Тернопільського окружного адміністративного суду та свої подальші дії. По самим рішенням можна бачити, що саме виконавчий комітет встановлював всі тарифи. Згідно закону про місцеве самоврядування, це саме компетенція виключно виконавчого комітету. Може перевірити будь-то, відкривши рішення 8-го апеляційного адміністративного суду від 16 квітня, де написано, тариф ніяким чином економічно не обґрунтований. Вчорашня ухвала Тернопільського окружного адміністративного суду зупинила дію рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради від 2 травня, яким, по суті, виконавчий комітет хотів узаконити своє невиконання рішення постанови апеляційного суду тим, що затвердив заново ті тарифи, які були скасовані апеляційним судом. Власне, по тролейбусах я оскаржив, і рішення зупинено. Сьогоднішнього дня тариф 4 гривні. Якщо говорити з точки зору права маршрутка, я оскаржу завтра чи найближчими днями. Справу розглядала суддя Ольга Чепенюк. В ухвалі зазначено, що вона підлягає негайному виконанню з дня її постановлення, незалежно від її оскарження і відкриття виконавчого провадження. Ухвала набирає законної сили з моменту її підписання. Підписана вона 22 травня 2019 року. Наші журналісти спробували зв'язатися з начальником управління транспорту, комунікації та зв'язку Ігорем Мединським. Він коментувати ситуацію відмовився, сказав звернутися з інформаційним запитом. Його ми відправили сьогодні на електронну пошту управління. Ми телефонували директору комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрію Мастігу. Він повідомив, що цін на перевезення не змінюватиме без рішення виконавчого комітету міської ради. Зазначу, ціни в Україні на проїзд у тролейбусах у більшості областей нижчі 6 гривень, вищі тільки в Києві – 8 гривень, 6 гривень у Тернополі і Харкові.
Дві угоди про співпрацю підписали під час міжнародного інвестиційного форуму «Тернопільщина Інвест 2019», який розпочався у Збаразькому замку. На організацію заходу витратили 400 тисяч гривень, 100 тисяч виділила Тернопільська міська рада і 300 тисяч – кошти з бюджету обласної ради, повідомила головний спеціаліст обласного управління міжнародного співробітництва Оксана Качурівська. Богдан Буденчук розповість про подію більше. На форум зареєструвалися понад 500 учасників з 30 країн. Ми знаходимося на території Збаразького замку, де відбувається міжнародний інвестиційний форум «Тернопільщина Інвест 2019». За моєю спиною відбувається реєстрація. Представники іноземних бізнес-асоціацій та компаній візьмуть участь у панельних дискусіях, виставках та презентаціях. Панельні дискусії стосуватимуться 5 ключових тем. Це розвиток агропромисловості, туризму, енергоефективності, інформаційних технологій та відкритості області для інвестицій. Секретар Бережанської міської ради Петро Гончар розповів про інвестиційні потреби в районі. Ми зацікавлені в пошуку інвесторів, які би могли би десь вложити свої кошти, створити додаткові робочі місця. У нас є певні пропозиції щодо і земельних ділянок, щодо виробничих складських приміщень. Відкриває форум о 11-й годині перший віце-прем'єр-міністр України Степан Кубів. Радник з питань сільського господарства Королівства Нідерланди в Україні Кароліна Спанс розповідає про результати співпраці після торішньої зустрічі. За результатами знайомства та відвідання минулорічного форуму у червні минулого року ви організували торгівельну місію і більше ніж 14 голландських компаній взяли в ній участь. Вони приїхали до Тернополя для зустрічі з потенційними партнерами. На форумі ідеї власного тепличного бізнесу репрезентує тернополянин Володимир Новий. Даний проект, який ми представили, це є проект тепличного комплексу аеропонного. Інвестиції в один такий комплекс, в самий менший модуль, вона складає 300 тисяч євро. Реалізація доволі швидка. Тут до року часу він може бути повністю реалізований. Рослинки знаходяться в повністю закритому середовищі. Ми можемо в ньому відтворити від там субарктичного до там клімату якогось там тропічного. Технологія аеропоніка вона була розроблена колись давно для такої там космічної місії, як заселення там інших планет. Віллі Біджен приїхав із Нідерландів, розповідає про енергоефективні технології в Об'єднаних Арабських Еміратах. На Тернопільщині, щоб знайти додатку ринки збуту. Моя основна мета – біомаси. Це і є темою моєї презентації – використання біотехнологій і перспективи розвитку в цьому напрямку. Саме це і очікую почути для розвитку нашої компанії. Голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна підписує угоду про план дій на 2019-2020 роки про торгівельно-економічне, науково-технічне і культурне співробітництво із заступником губернатора Брестської області Республіки Білорусь Андрієм Клєцем. Степан Барна розповів про результати минулорічного інвестиційного форуму для Тернопільщини. Якщо за 26 років незалежної України загальна сума капітальних інвестицій в Тернопільській області склала 41 мільйон доларів, то за підсумками минулого року і першого півріччя цього року було інвестовано в економіку області понад 60 мільйонів доларів. Що це дає? Дає нові відкриті підприємства, дає нові можливості. І ми показали, що в цьому році нам вдалося, в минулому 2018 році, створити майже 8200 нових робочих місць, в тому числі за участю іноземного капіталу. Міжнародний інвестиційний форум триватиме 2 дні. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини. Також цього року на форумі підписали угоду про співпрацю між Збаразькою районною держадміністрацією і муніципалітетом Аджарської автономної республіки Грузії. Минулого року на міжнародному інвестиційному форумі підписали 3 угоди про співпрацю з польськими і американськими партнерами, а також з партнерами з Укрінвест. Основна мета форуму – розвиток міжнародного співробітництва і залучення до співпраці потенційних українських та іноземних партнерів з метою подальшої реалізації інвестиційних ідей та бізнесу. Його організовують представники Тернопільської облдержадміністрації, адміністрації, обласної та міської рад для залучення іноземних інвестицій та розвитку зовнішньоекономічної діяльності, повідомила Оксана Качурівська. Близько 5 тисяч людей взяли участь в ході у вишиванках до Дня героїв, повідомив Василь Кармазин, заступник начальника управління культури Тернопільської міськради. За його словами, участь в ході взяли військовослужбовці, учні всіх шкіл Тернополя, училищ та коледжів, працівники органів самоврядування. Колона вирушила зі східного масиву від Майдану Данила Галицького.
Керівництво міста та області вшанувало провідника організації українських націоналістів. Ходів День героїв несе прапор, червоно-чорний прапор Марта Крук, студентка Тернопільського педагогічного університету. Ми клуб історичної реконструкції «Патріот», і ми вважаємо, що нам зараз всім українцям дуже важливо пам'ятати свою історію і не забувати всі події і всіх героїв, які в нас були. Колона, пройшовши центром міста, зупинилася на площі героїв Євромайдану. Тут відбулася панахида. До пам'ятника героїв Небесної Сотні прийшла мати пластуна Віктора Горняка. П'ятий рік цього року, на жаль, вже п'ятий рік. Загинув він 19 жовтня на 32-му блокпості в Луганській області за волю і за незалежність, за майбутнє, за синьо-жовтий прапор, навіть за вишиванку, за тих діток маленьких, які зростають і пізнають зовсім іншу Україну. І ще хочу просто завдячити сьогодні всім тим, які зараз на захисті, завдяки кому ми зараз вільно дихаємо, вільно ходимо і маємо мирне небо. І схиляю голову перед всіма такими, як моя дитина. Мама загиблого героя Небесної Сотні Тараса Слободяна приходить, за її словами, кілька разів на тиждень на це місце. Хіба воно може зажити? Тобто до смерті. Хто каже, що час лікує. Та рана ніколи не зажегла, ніколи не загоїться. Оце зустрічати дітей – це дуже-дуже важко. Це на все життя. Учень 15-ї школи Артур Новосердян разом з молодшим братом пройшли ходою і помолилися за героїв. Вони захищали нас, мене, мою маму, мого тата, мого брата, мене ще старший брат, вони захищали нас. І я просто вирішив прийти сьогодні в дощ. Це для мене не є перешкода прийти і згадати їх. Роман Владика родом з Івано-Франківщини, військовослужбовець окремої артилерійської бригади, вже втретє на ротації. Це дуже вважаємо цей день так усі. Він для нас є, як вам сказати, святим, тому що згадуючи цих всіх героїв, які боролися за незалежність України протягом століття. І зараз бачите, як виходить, що от зараз, в даний момент і в наш час, ми теж повинні боротися за незалежність України. І в свою чергу кожен, хто робить свій внесок за боротьбу України, є теж героєм для нашої держави. Василь Кармазин, заступник начальника управління культури, каже, що на сайті міської ради поставили лише оголошення про нинішній захід, а люди збиралися добровільно. Коли було розміщено розпорядження міського голови щодо проведення Дня Героїв, це традиційно, люди знають, дивляться, котрій годині. Ну, практично не було такого, що хтось когось силою заставляв. Люди самі приходять, тому що хочуть віддати шану нашим героям, тим хлопцям, які сьогодні воюють, тим, які загинули попередні роки. Після панахиди біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні відбулося театралізоване дійство від Тернопільського клубу історичних реконструкцій та громадської організації «Сокіл». Світлана Шумна, Василь Панчук, новини. День героїв, присвячений борцям за волю України, відзначають сьогодні. В цей день вшановують пам'ять про лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, українських січових стрільців, воїнів армії Української Народної Республіки, Української повстанської армії та діячів організації українських націоналістів. Напередодні цього дня наші журналісти поспілкувалися з військовослужбовцем 51-ї артилерійської бригади Артемом Комісарчуком. Він понад рік перебував у російському полоні, розповів про те, як туди потрапив. Артем Комісарчук пішов на фронт добровольцем у 2014 році. 18 червня його артилерійська бригада була направлена в зону бойових дій. Вони брали участь в боях у Донецькій та Луганській областях, показує фото з фронту. Це ми з хлопцями малювали, потім футболки поробили. А коли мене в плен брали, думав, хоч би ту футболку не побачили. Ми потім зразу розрізали, типу, очі зав'язали. Думаю, ну і слава Богу.
Під Іловайськом його батарея прикривала наступальні та оборонні дії піхоти батальйонів «Донбас», пригадує День незалежності України на фронті в 2014-му. Зранку ми оглянули техніку, яка вже була порубана, посічена, і нам сказали, це працювали урагани, це працювали смерчі, каже, по вас працювали гради. Ми зрозуміли, ну, яке ополчення, який Донецьк, який Луганськ, про що ми говоримо, там, ну, які партизани. Ми розуміли, що нас вже криє Росія. Артем Комісарчук розповів, що в цей день пішов на розвідку, щоб організувати відступ особового складу його бригади. Пригадує, знайшов авто та збирався передати командиру, щоб він починав відступ. І я так стою по радіостанції, даю доповідь, типу, що є машина, давайте виходьте в евакуацію особового складу. І комбат каже, 5 хвилин. У мене зараз гулітка фраза, що можна 5 хвилин робити? Драпаємо звідси. Чую гурки техніки. Ну, знаєте, надія дурачка була, що наші підійшли. 8 машин тоді якраз під'їхало, БМД, бойова машина десанту. По формі зрозумів, не наші. Задивлюсь і просто розумію, що не то, знаєте, і в голові появляється, знаєте, як ці от люблять коментарі в Фейсбуці писати. Я би в полон не здався, я би гранату рванув би. Граната з боку була, я вам чесно скажу. І рука лягла на гранату. З однієї сторони радіостанція, переключений ефір, на другій руці, ну, друга рука на гранаті. І зразу в голові, зразу, я вам кажу, типу, чи це Боже якась зверху, я не знаю, там слово якесь Боже, знаєте, чи що, не смій, гріх, мати вдома чекає, не смій. Знаєте, руку забрав, став від такий, ну, стоїмо, чекаємо далі, що ж рипатися. Бачу, хлопці зразу поспригали, на приціл взяли, ну, мене зразу на броню зв'язали, кинули на броню, повезли в, цей, в лагер. Хлопці подумали, що мене розстріляли. Просто розстріляли, тіло забрали. Артем Комісарчук розповів про перебування в полоні. Я ніколи не бачив людину, яка вживає кокаїн чи героїн. Я не знаю, як вона правильно називається, це білий порошок. І просто я коли бачу, коли вже людина вибігає з кімнати, білий ніс, і він в адреналіні починає бити полонених, просто ламати ребра, то все. І знаєте, я так на це все стояв дивився, настільки це все звіряче було. Яко, знаєте, я розумів, що ну, все ми правильно робимо, ми воюємо, ми захищаємо від цього всього. Артем Комісарчук повернувся з полону 8 вересня 2015 року. Ми завжди починали списки обміну. Відбувається обмін, іде построєння, всіх називають списку, нас не називають. Ми там розрішити обратитися, все питання, типу, чому нас не міняють? Україна відказалась. Знаєте, це більше 20, здається, я вважав, чи 23, чи 26 обмінів, здається, було. Що. Просто коли ми цю фразу чули, і нас коли вивезли останній раз, репортери, все, Росія, там цілу будку їх нагрузили. Нас як знімали, як буцім тут там Майкл Джексон приїхав. І ми стоїмо і кажуть, ви розумієте, ви зараз їдете додому, все, обмін. І ми такі стоїмо, 27 раз їду додому. Вони кажуть, тобто. Я кажу, ну пойміть, каже, нас 27 раз, що вивозять на обмін. Ні, ну я зараз вже по-настоящому. Така, ну. І де відбувається обмін. І ми стоїмо, я так до командира повертаюся, що реально додому. Артем Комісарчук розповів, кого вважає героями. Хочеться згадати, саме основне, в будь-якому інтерв'ю у нас є така усна домовленість між своїми побратимами. Це хлопці, які перебувають зараз в полоні. Це Коренков Олександр, це Зондер Сергій і Пантюшенко Богдан. Це хлопці, я вам скажу зразу, з гордістю і щастю, це спецназ, це танкіст. Командир танку, це сержант, це старший солдат, це як для мене це еліта. Це хлопці, яких я згадую, знаєте, вже з'являється така дрож в горлі, якими я пишаюся, що їх знаю. І я дуже хочу їх побачити вдома. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, новини. 51-ша артилерійська бригада, в якій служив Артем Комісарчук, входила до складу 13-го армійського корпусу сухопутних військ України. У 2014 році бригада брала участь у найбільш запеклих боях за Савур-Могило, боях за Іловайськ, повідомив Артем Комісарчук. На Тернопільщині двох учасників зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури вигнали із аудиторії, бо вони користувалися мобільним телефоном. За правилами це заборонено, повідомив відповідальний за організацію ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Це трапилося в пунктах тестування Тернополя, які розташовані в 11 і 15 школах. В 11-й школі виконували завдання 219 абітурієнтів у 15 аудиторіях. Під час технологічної перерви в одного з учасників виявили мобільний телефон, розповідає директор цієї школи Олег Літинський. Мав телефон мобільний і його не здав. То згідно положення ми його відправили і припинили здачу. Оглядали в нас представник служби поліції із детектором. І якраз при мені ми були, ми його знайшли. До того ми не шукаємо, не обшукували. Але попередили і всі діти в цій аудиторії, і всіх здали телефони, мобільні, ці засоби на спеціальне місце для особистих речей. Він відмовився здавати, він не здав.
Огляд проводив працівник поліції в Тернопільській області Юрій Процик. Людина була старша, не було видно, що людина там після 11 класу старша така, трохи ну, там, підвищував голос і до уповноваженої особи, і так само до мене, до директора. Також не здав мобільний телефон абітурієнт, який писав тести у 15-й школі. Відповідно, оскільки українська мова, в нього результат буде анульований, він зможе вступати тільки на наступний рік. Той учасник, другий, якщо в нього українська мова мала би рахуватися державна підсумкова атестація, то саме державна підсумкова атестація тоді буде обрахована в один бал. Результати із української мови будуть відомі до середини червня. Їх перевірити можна буде на інформаційних сторінках учасників ЗНО. Сьогодні іспити відбулись в 41 пункті області. У Тернопільській області на ЗНО з української мови та літератури зареєструвалося 10 221 особа. З них 210 сьогодні не прийшли. Одного школяра через відсутність необхідних документів не допустили до здачі, розповів Юрій Шайнюк. Марія Котенко, Оксана Галіяш, новини. На попередньому тестуванні ЗНО з математики, яке відбулося 21 травня, із аудиторії вигнали трьох учасників за користування мобільним телефоном. Це сталося в одному із пунктів в Тернополі та двох у Кременці. 27 травня відбудеться ЗНО з іспанської, німецької та французької мов. На Тернопільщині на нього цьогоріч зареєструвалася сотня осіб. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на UA Тернопіль дивіться о 20:30 і залишайтеся з нами далі в прямому ефірі «Тема дня».